Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про підсумки оперативної ситуації під час державних свят у Дніпрі. В гостях нашої студії заступник начальника управління поліції з превентивної діяльності, підполковник поліції Роман Яровий. Вітаю вас. Доброго дня, студія. Доброго дня, мешканці міста Дніпра. Пане Романе, розкажіть, будь ласка, скільки повідомлень надійшло до поліції у дні державних свят? Ми святкували День прапора 23 та 24 серпня, День Незалежності України. Так, звичайно, як на території всієї України, зокрема міста Дніпро, 23 та 24 серпня відзначалися День державного прапора України та День Незалежності. Загалом за цих два дні до органів територіальних підрозділів поліції міста Дніпровського управління поліції надійшло 1887 повідомлень про кримінальні правопорушення та інші події, які не пов'язані з кримінальними злочинами. Зазвичай це такі правопорушення на побутовому ґрунті, крадіжки, хуліганства. В них 64 крадіжки були розкриті, встановлені всі особи, які вчинили хуліганство у публічних місцях. По даних фактам відкриті кримінальні провадження та здійснюється досудове розслідування. Тобто майже 2000 так повідомлень за два дні? Так, звичайно, майже за два тих дні надійшло майже 2000 повідомлень. Якщо взяти тенденцію і порівняти інші дні, то, звичайно, в зв'язку з збільшенням людей, які відвідували публічні місця, відвідували там інші там більш доступні місця, в певних відсотках, де то відсотків 15-20, кількість повідомлень зросло, надходили на спецлінію 102. Люди вийшли. Так, люди вийшли, да, звичайно, вони виходили в більшості випадків, це в денний час, там були проводилися в місті відповідні локації, там розпізнавальні, там вшанування там державного прапора, підняття Дня Незалежності, тому люди там з дітками відходили на ці місця, і, звичайно, відбувалися такі певні конфліктні ситуації, де зверталися до поліції з метою отримати там допомоги, консультативних питань. Тому все це фіксується, всі ці повідомлення, і проводимо певний аналіз. Побутовий характер. Стіпіше. Так, звичайно. Ніяких таких резонансних, тяжких та особливо тяжких злочинів за ці два дні не траплялося. На щастя, дякую. А кількість розкритих злочинів також цікавить. В тих два дні от було розкрито те одне тяжке тілесні ушкодження, розкрито один розбійний напад, розкрито 64 крадіжки та розкрито 13 хуліганств за той період, які зафіксувалися, надходили до повідомлення. Пане Романе, а скільки ж поліцейських задіяно було до несення служби під час цих днів, 23-24 серпня? Звичайно, ми враховували ці ситуації, такі дні, тому з метою належного забезпечення публічного порядку та громадської безпеки збільшили кількість поліцейських, які були присутні на вулицях в ці дні. Зокрема, ми збільшили кількість поліцейських додатково 140 поліцейських та 16 співробітників Національної гвардії, які були на мобільних патрулях, вели спільні патрулювання. Зокрема, зазвичай, як ці заходи проводяться в таких центральних районах, це Соборний та Шевченківський, тому було збільшено на майже на 60 співробітників поліції та Національної гвардії для належного реагування на всі заяви та повідомлення. Тобто такі два райони так були під пильним наглядом, так, під пильним контролем. Так, ці райони вони є центральні, в них у зв'язку з розташуванням географічно завжди там більше відповідних закладів, більших паркових зон, тому ці райони були збільшено. В інші райони також було посилено, зокрема, там певної кількості поліцейських та мобільними нарядами, взаємодія з іншими там підрозділами поліції, які працюють на місці Дніпро, те і управління патрульної поліції, там з охоронними структурами, тобто повна взаємодія для реагування на всі факти правопорушень. Ну і в ці дні частенько лунала так тривога завдяки нашому, завдяки в лапках, так, ворогу. Чи бачили ви, люди якось конфліктують, можливо, слідують в укриття, там так злагоджено все проходить? Да, звичайно. Реагують на повітряну тривогу? Ворог нам не дає вже спокою з 24 лютого 2022 року, да, на жаль, да, але дійсно вже от, що є така певна тенденція, дійсно позитивна, що коли оголошується
повітряна тривога, мешканці починають реагувати. Дійсно, можна видно, що вони залишають відповідні торгівельні зали, прямують до відповідних укриттів. Звичайно, поліцейські також ми інформуємо громадянам, де знаходяться ті типові укриття в тих зонах відповідних локацій. І тож одним із позитивних факторів, що за цей період не надійшло ні одного повідомлення на спецлінію 102, що укриття було зачинене. Це також є таким ключовим досягненням повного розуміння і повної свідомості людей за власну безпеку. Дійсно, це позитивна тенденція, так. Позитивний момент, який слід відмітити. А чи були зафіксовані саме порушення і які? Таким виручення. Значних порушень, можемо сказати, взагалі порушень публічного порядку та громадської безпеки за тих два дні зафіксовано не було. Було у нас одне зафіксоване порушення, це громадянин в Новокодальському районі, несвідомлячи, вирішив, мабуть, таким чином зафіксувати державне свято, здійснив пуск феєрверків. Ого. Так. Хоча є рішення військової адміністрації на період воєнного стану про заборону фіксування будь-яких застосувань піротехнічних засобів. Швидко поліцейськими ця особа була встановлена. Він був притягнутий до адміністративної відповідальності за дрібне хуліганство, складено відповідні матеріали про адмінправопорушення та скеровано до суду. А чи пояснив він це якось правоохоронцям свої дії? Пояснив тим, що вирішив таким чином засвідчити. У нього свято. Да, так, звичайно, цим було роз'яснено, що це є недопустимо. Да. Головне, що особа це усвідомила своє подальше недопущення, тому також ми зі сторони поліції закликаємо всіх громадян бути законослухняними і не порушувати громадський порядок, порушити публічну безпеку, зокрема із застосуванням піротехнічних засобів, там, інших феєрверків, салютів. Гучної там музики, особливо там дотриманням комендантську годину, яка є визначена діє на території, зокрема, міста Дніпро. За це ж є певна відповідальність і покарання. Так, так? Звичайно, да, є відповідальність за порушення тих всіх відповідних, що я назвав, аспектів, які є правових, тому поліція ми чітко відслідковуємо в соціальних мережах, де небайдужі громадяни допомагають, фіксують, викладають. Ми невідкладно реагуємо, встановлюємо осіб і притягуємо їх до відповідальності. Як забезпечили правоохоронці безпеку, порядок в місті саме? Ви зазначили, що було посилене патрулювання, яке відмінне було так від попередніх днів і зосереджено на ті чи інші ділянки міста. Зокрема, це всі були, як я назвав, в тих районах, це були піші патрулі, де чітко можна було видно, вони були там в певних розпізнавальних жилетках з написами «Поліція», якщо це вечірній час. Додатково були створені патрулі з поліцейських сектору ювенальної превенції, те щодо недопущення вчинення правопорушень неповнолітніми особами, це також в тих районах. Поліцейські Національної гвардії також вони патрулювали в автомобільному порядку, а також в пішому порядку в відповідних локаціях, де можна було їх побачити цілодобово, не цілодобово, а до комендантської години, де можна було будь-який час до тих поліцейських звернутися з якою-то отриманням допомоги, консультації, а також вони з метою таким своїм чином вже присутністю в публічних місцях, це вже є такий стримуючий фактор щодо недопущення правопорушення. Особа розуміє, що вона буде в той же час її вчинок, який порушує які-то норми законодавства, буде зафіксований і притягнутий до відповідальності. Тобто таким чином присутність самих поліцейських вже є превентивним заходом, щоб в подальшому не допускати вчинення правопорушень там, такими несвідомими громадянами, які там можуть мати собі намір. Звісно, так і є. Пане Романе, за вашими спостереженнями, яких злочинів, можливо, стає більше у Дніпрі останнім часом? Як показує статистика, ми проводимо щоденні аналізи тих повідомлень, які надходять на спецлінію 102. Літній період – це такий період вчинення, збільшення тенденції та до вчинення крадіжок. Тому що люди, які там погодні умови, тепло, особливо це перші поверхи, там залишають відкриті вікна там, на провітрювання, залишають там незачинені там інші які-то там конструкції. Тому така тенденція, виїжджають там за місто, там на вихідні, на відпочинок. Там, якщо є такі там відзначення таких-то певних дат, також люди виїжджають там за межі міста. Тому зловмисники тим користуються, і от тенденція період літа – це збільшення таких крадіжок. А також і збільшення певних
правопорушень, пов'язаних з хуліганствами в публічних місцях. Тобто є велика кількість людей, які перебувають там в певних місцях. Звичайно, деякі визникають якісь конфліктні ситуації, які вже приростають там з конфлікту ситуації з вчинення правопорушення, там хуліганство. Це така тенденція літніх періодів, на цьому воно не змінюється. Тому ми в зв'язку з тим і посилюємо певні наряди, певні дні, там передвихідні дні в громадських місцях, протушування певних закладів, збільшуємо кількості поліцейських. А з метою от попередження от крадіжок, також там нас дільничі офіцери поліції, вони на своїх обслуговуванні інформують громадян, да, коли під час там відвідування помешкань, відвідування території, щоб бути більш обачними до збереження свого майна, більш надійно там зачиняти, коли там певний період залишають своє житло, там відбувають там за межі міста. Пане Романе, хочеться почути вашу власну думку щодо змін, які прагнуть нести, це використання заборони використання російської мови, російської музики у публічних громадських місцях. Яка ваша власна позиція? Моя власна позиція – це 100% правильна норма, і в нас вже визначений закон України про культуру, в ньому чітко визначено, що, на жаль, на період підлого підступної війни, який вчинив ворог, це є з моральних точки зору, недоречно, щоб були в всіх публічних закладах, громадських місцях відтворення російської музики, зокрема тих російських виконавців, які відкрито підтримують збройну агресію проти України. Тому моя принципова позиція повинна бути категорична заборона і категорична відповідальність жорстка щодо застосування даних норм. Дякуємо, підтримуємо. І наостанок давайте звернемось до мешканців міста, до гостей міста з застереженнями до громадян від поліції. Про що треба пам'ятати, про що треба знати, не забувати, як себе уберегти, застерегти. Звертаюся до всіх мешканців міста Дніпра, що поліція 24/7 здійснює всі реагування на всі на заяви на повідомлення, перебуває на виключно в межах компетенції на дотриманні законності, за забезпеченні прав і безпеки громадян. Закликаю від громадян, щоб вони були всі дотримувалися законності, не порушували громадський порядок. У разі будь-яких проблемних питань невідкладно зверталися до поліції за спецлінію 102, до будь-якого поліцейського, якого вони бачать в одноострої в публічних місцях, та також і відповідним зверненням. Будь-який час поліція прибуде невідкладно, достатньо на території міста Дніпро, Дніпровського районного управління поліції сил та засобів для припинення будь-якого правопорушення, надання всіх відповідних спектру послуг громадянам у разі звернення до поліції. Також хочу зазначити, що таке зараз з одним із питань, які також дуже є суттєво для суспільства, це таке вчинення шахрайств, зокрема щодо повідношення до літніх людей. Зловмисники, на жаль, дуже швидко перелаштовуються на свій кримінальний лад і такий вид шахрайства, як до похилих людей, які входять швиденько в довіру. Зловмисник, вони є, на жаль, такими хорошими психологами. Вони вже бачать на вулиці, що особу похилого віку швиденько втираються в довіру під приводом, там, чи це працівник пенсійного фонду, чи це працівник якоїсь соціальної служби, там, з метою там, отримання якоїсь гуманітарної допомоги на ґрунті війни. І втираються в довіру, намагаються там, проводять особу до їм місця мешкання, потрапляють всередину мешкання і швидко своїм злочинним наміром вже дивляться, де особа похилого віку там зберігає свої якісь кошти там заощаджені на якісь дні. Достатньо там декілька лічених хвилин, вони вже заволодіють і швидесенько покидають. В більшості випадків потерпілі і не розуміють, що їх ошукали. Да? Там проходить певний період часу, що їм потрібно до цих збережень. Вони вже приходять, а там їх немає або вони там виявлені вже певні сувеніри. І все, тоді звертаються до поліції. Тому я закликаю в першу чергу до більш свідомих громадян молодих, якої всіх їх у вас є бабусі, всіх їх є дідусі, інші родичі похилого віку, щоб вони більш роз'ясняли це своїм родичам, що ніяких офіційних на це заходів немає жодної установи державної. Да? Не проводить ні пенсійний фонд, ні інші соціальні служби таких заходів. Це все проводиться виключно тільки в певних даних установах, тому що вони більш були остерегливі, не спілкувалися з незнайомими громадянами в публічних місцях, не заводили ніякому разі їх до свого житла, а у разі, якщо вони в таку ситуацію вже потрапляють, щоб невідкладно повідомляли
органи поліції про дану подію. Дякую вам за це. Будемо пильними та законослухняними громадянами. Нагадую, ми сьогодні говорили про підсумки оперативної ситуації під час державних свят у Дніпрі. В гостях нашої студії був заступник начальника управління поліції з превентивної діяльності, підполковник поліції Роман Яровий. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».